У Академії Манчестер Сіті юнакам заборонені кольорові бутси. А що заборонено у Академії Мілана? Дивитися матчі інших чемпіонатів, спати менше 10 годин, їсти смажене, користуватися мобільними. Спать по-любому ні. Спать ні. Їсти смажене. Смотрити інші чемпіонати теж одразу ні. Тоді їсти смажене і користуватися мобільними телефонами. Да, я візьму телефон. Правильно. Є! Тому Андрій Ніколаєвич запретив на столовій позиці телефонами. Бачиш, пішло вам в плюс.